Всім привіт! Вас вітає департамент зернових культур компанії КВС. Минулого року осінню кожним менеджером було закладено демополігон з озимими зерновими культурами. Дана локація висіяна поблизу села Вирів, що на Львівщині, на базі Continental Farmers Group. На цьому полігоні представлені усі сорти озимої пшениці, а також новинки, які будуть доступні для реалізації у цьому сезоні. А також озимого ячменю компанії КВС. А ви слідкуйте за нами у соціальних мережах. Все буде КВС, все буде Україна.